Її функціональні обов'язки – дарувати тепло, любов та обійми. Катерина – соціалізатор, або, простіше кажучи, обіймач тварин. Ця посада поки що єдина в Україні, з'явилася в КП «Центр поводження з тваринами» з початку року. Це, по суті, експеримент для нашого міста, я думаю, навіть для нашої країни це експеримент. Появилось все таким образом. Я приїжджала як волонтер довгий час. После прошла школу волонтеров здешнюю. Тут научили там вольеры заходить, как правильно подойти к собаке, к кошке. В общем, мелочи, которые просто приезжая там раз в неделю или два раза в неделю, узнать очень сложно. Після того, як Катерина почала займатися з пухнастими, у КП «Центр поводження з тваринами» помітили, що собаки та коти краще співіснують з новими господарями. Бо, за словами Катерини, чим більше тварині приділяють уваги, тим менше вона боїться нових людей. Це спільна робота кінолога та соціалізатора. Кінолог ізначально працює з собакою, і далі до нього підключається обніматель цих собак і котів. Тобто, и за счет этого мы можем в таком усиленном режиме научить собак, котиков доверять людям. Наши собаки, большинство где-то с промзон, которые и людей-то никогда не видели. Или бегали 5 лет по улице, оббегая людей. А сейчас они попали к людям, и им надо еще и научиться с ними общаться. Потому задача вот обнимателя – помочь этим собакам наработать коммуникацию с людьми. Один з таких собак – Буч. Він потрапив до притулку близько 3 місяців тому. Тварина боялася людей, декілька днів не їла та була агресивною. Але робота з Катериною вже дала свої позитивні результати. Постепенно він полюбив обніматися дуже сильно. І це зараз можна бачити. Потом он открыл для себя, что, я думаю, вспомнил, что гулять тоже очень весело и классно, и теперь вот для него выйти на прогулку, тем более там с знакомым уже человеком, это счастье. Водячи посаду обіймача, КП «Центр поводження з тваринами» перейняв досвід закордонних колег. Наприклад, у Китаї вже є обіймач панд, а у Сполучених Штатах Америки – обіймач поросят. Але така професія приносить задоволення не лише тваринам, а й соціалізатору. Ой, божечки, це неописуемо просто. Це відчуття, що ти допомагаєш комусь, воно само по собі безцінне. То есть я не знаю, как у других людей, но мне нравится сам факт того, что я причастна к чему-то такому. Одному из самых важных событий в жизни другого существа. Юлія Біла та Олег Синицький, Харківське Известія.